19 пожеж лише за вересень. І все через неправильне використання обігрівачів. Опалювальний сезон іще не розпочався, а кілька холодних ночей уже було. Тож містяни почали користуватися електричними приладами для обігріву приміщення. Разом із тим стрибнула статистика займань. Щоб уникнути небезпеки, надзвичайники радять особливо уважно обирати пристрої, дивитися, щоб вони мали захист від перегріву та електричного перебою. Також застерігають, не залишайте обігрівачі у роботі, якщо збираєтеся спати. В опалювальні сезони взагалі пожежі виникають часто. Люди нехтують правилами, основними правилами пожежної безпеки. Вони забувають, що не можна користуватися там саморобними якимись опалювальними приладами. Неважливо, це електроопалювальні прилади чи це якісь саморобні газові обігрівачі. Електрообігрівачі, по-перше, небезпечні тим, що вони запитуються від електромережі. Ток – це вже небезпека, тому це один із факторів їхньої небезпеки. Також це може бути, якщо вони впритул до якогось предмету стоять, вони дмуть теплим повітрям, і тепле повітря потім нагріває якусь предмет, біля якого стоїть саме цей обігрівач, і через це може статися загоряння. Як правило, використовуються ці прилади вночі. Вночі контролювати цей процес неможливо. І через це стається дуже багато нещасних випадків саме вночі.